снова здравствуйте. Мы продолжаем прямые эфиры на Укрлайф ТВ. Очень рада видеть в студии историка, журналиста, ну, даже уже, наверное, и немного политолога Евгения Магду. Евгений, здравствуйте. Добрий вечір. Добрий день. Бачите, я так здивувався, що стільки багато регалій, що навіть переплутав день і вечір. Так, хто ж виною? Це ж ви стільки регалій заслужили, а я-то тільки перечислила. Ну, Евгений, я не можу сьогодні не вспомнити, що сьогодні 20 февраля. Вот. И мы знаем, что это очень трагичный день, день расстрела, ну, извините, на Майдане, день начала аннексии Крыма. Вот такая, ну, трагическая какая-то дата в истории современной Украины. Вот, и, конечно, суд, который сейчас продолжается. Давайте, наверное, вспомним, как вы считаете, какое продолжение может иметь этот суд, и какие результаты, и как повлияет на внутриполитическую ситуацию в стране. Будь-якого суду має бути, ну, вирок. Чи це буде виправдання, чи це буде звинувачення. Взагалі, я помітив, що українське суспільство живе в такому стані не тільки реагування на різноманітні виклики, такі, знаєте, в біологічному сенсі, як рефлекси. Але рефлексує, активно рефлексує, дуже активно. Ну, це, на жаль, як на мене, нормально для суспільства, яке переживає стрес. А ми вже 4 роки мінімум переживаємо стрес постійно. І немає такого, ну, тобто, що є великі приводи для радощів, тобто перебивати якимось емоціям. Стрес достатньо серйозний, і цей стрес з одного боку консолідує людей, а з іншого боку сильно їх виснажує. Будь-який суд і процес, який зараз триває про державну зраду Януковича, процес, який анонсовано Юрієм Луценко про розстріли на Майдані, він буде тривалим. Тривалим? Бо... це роками буде тривати чи місяцями? Чи... я не знаю. Просто цей суд має бути показовим і має бути достатньо прозора процедура. Якщо ми, як суспільство, будемо гнатися за тим, що давайте там до якоїсь дати, припустимо, ну, не знаю, до дня народження Януковича, ми підженемо винесення його вироку, то це зіграє проти нас. Хочу зразу наголосити, я чітко розумію суспільні настрої в цьому сенсі, що суспільство хоче побачити винних. Але ці винні мають бути визначені судом в такий спосіб, щоб потім вони ніде не могли цей вирок заперечити. Зрозуміло, що буде заперечення там в апеляційному суді, очевидно, в Верховному суді, очевидно, потім в Європейському суді з прав людини. Тобто всі інстанції буде пройдено. Так чи інакше. Бо це настільки резонансний процес. Тобто очікувати по цих судових процесах, що буде рішення тут і зараз, неможливо. Ще момент. Я знову-таки розумію суспільні настрої, що багато людей в нашому суспільстві хотіли б, ну, для тих, кого визнають винними, якщо визнають, була, наприклад, смертна кара. Але її нема. Ну, у нас взагалі на території країн, членів Ради Європи, смертної кари нема. От в Білорусі є, вона не є членом Ради Європи. У всіх інших пожиттєве ув'язнення максимум. І це, тобто, це існуюче на сьогоднішній момент реалії. Це не популярна думка, мабуть, але такі реалії є. Ну тоді давайте почнемо про велику політику, про дуже важливі речі для України. Ви як експерт з гібридної війни, ви є автором 2 книжок. Я знаю, що ви от нещодавно презентували англомовну книгу, да, по гібридній війні. Ну, давайте поговоримо про миротворців. Це дуже важлива тема зараз, вона дискутується. Ми знаємо, план Расмусена був представлений на Мюнхенській безпековій конференції. І скажіть, будь ласка, що ви як експерт, історик, професіонал, що ви думаєте стосовно ведення миротворців? Чи є це впливовим, дієвим механізмом? І якщо да, то як він може відбуватися в Україні? Який термін ведення миротворців і все інше? Це один з елементів пошуку шляхів регулювання конфлікту.
Очікувати, що конфлікт припиниться сам собою, ми не можемо. Після мінських домовленостей 2015 року минуло 3 роки, інтенсивність бойових дій суттєво зменшилась, але люди гинуть, ну, якщо не кожен день, то достатньо великі кількості. Тобто, фактично, де-факто бойові дії тривають. Тобто, перший пункт мінських домовленостей – припинення бойових дій, він не виконаний. І очікувати, що миротворці будуть ризикувати зразу своїм життям і прийдуть сюди доти, доки не припиниться вогонь, не варто. Тому це достатньо тривалий процес. Міністр закордонних справ Павло Клімкін наголосив, що від політичного рішення про введення місії миротворчої буде ще 6-10 місяців на розгортання місії. Цьому ще треба зауважити, що має бути політичне рішення двохходове. Тобто спочатку має бути рішення про те, що спрямовуються миротворці ООН на схід України, а потім наступний крок – визначення їх чисельності, озброєння, місць розташування, ну, так би мовити, прив'язка їх до місцевості. Це реально. Тобто досвід відповідний є, бо кількість миротворчих операцій достатньо є. І були і на території Європи, була тривала миротворча місія в Лівані, місії в країнах третього світу. Тобто сказати, що поява блакитних шоломів, як називають миротворці ООН, це щось ганебне, я не скажу. Ну, що є більш ганебним? Те, що продовжують гинути люди, чи те, що з'являться миротворці ООН? Тут кожен сам може вибирати для себе. Але ідея, що вони будуть, як Росія наполягає, виключно супроводжувати спостережну місію ОБСЄ, вона ні до чого не призведе. Ми знаємо, що СММ ОБСЄ працює лише вдень, що вона деінде поставила камери, які постійно транслюють ситуацію, але все-таки не по всій довжині лінії зіткнення. І, ну, нарікають часто на місію ОБСЄ, це не секрет. Але зрозуміло, що миротворці мають бути відповідним чином озброєні, тобто включаючи, я думаю, важку зброю, з огляду на те, скільки військової техніки і зброї знаходиться на Донбасі. Тобто вони повинні бути готовими до того, щоб роззброювати незаконні військові формування. Вони повинні бути готові до того, щоб охороняти склади зі зброєю і не припускати якихось інцидентів. Тобто це не панацея, але це крок вперед. Яким буде склад миротворців? Спочатку про розгорнення, а потім про склад, до складу перейдемо. От як ви дивитесь на поетапне розгортання цієї миротворчої місії, про яку говорив, до речі, Волкер, і він говорив про це як про результат якихось перемовин з Сурковим, що миротворці будуть вводитися поетапно. По-перше, спершу вони вводяться на лінію зіткнення, потім Україна приймає якісь політичні рішення, що стосуються врегулювання конфлікту на Донбасі. Потім миротворці займають всю територію Донбасу. І потім, я так розумію, степ-бай-степ. Тобто крок за кроком вони будуть досягати кордону Росії з Україною. От як ви дивитесь саме на цей пошагове облаштування місії миротворців на Україні? Я не думаю, що Україна сьогодні готова ухвалювати якісь рішення до того, як відновлено контроль над російсько-українським кордоном. Незалежно від того, чи буде це миротворча місія. Взагалі, сам факт появи миротворчої місії, яка контролюватиме кордон, це, як на мою думку, достатній компроміс. Тобто, очікувати і ухвалювати політичні рішення, скажімо, про на якому рівні? Про місцеві вибори, про парламентські вибори на цих територіях. Там хіба протягом цих років окупації існували якісь українські політичні партії? Там взагалі існує тільки пародія на політичне життя. Тобто треба розуміти, що навіть присутність миротворців повинна
мінімізувати кількість загиблих і поранених. Їхня присутність повинна дозволити поступово, якщо хочете, як зубну пасту з тюбіка, витискати звідти чи шляхом вивезення до Росії, чи шляхом знищення ту військову техніку, яка там перебуває. На Донбасі сьогодні військового арсеналу достатньо для того, щоб озброїти кілька армій країн-членів НАТО. НАТО – провідного військово-політичного альянсу світу. Ви прямо хотіли пошутити, а ми ще від них оружие ожидаємо. Да, у нас вон... Ми очікуємо іншу зброю, тобто ту зброю, яку у нас хоче суспільна думка, громадська думка, там бойові гелікоптери, чи крилаті ракети, чи ще щось, ми від Заходу не отримаємо. Це виключно українська прерогатива. Тому є там ракетна програма, яка розробляє різні речі. Є українська промисловість, яка виробляє українські танки і багато чого іншого. Тобто розраховувати, що Захід буде озброювати Україну як противагу Росії оборонною зброєю, так, тому що це рефреном прозвучало, що з Джевеліном неможливо йти в атаку. Ну, власне, сам зміст його використання потребує, щоб людина зайняла статичну позицію, прицілилась і потім вистрілила. А от захисна зброя, так вона може бути. Більш високотехнологічна. Україна не пасе задніх повністю, ну, як держава, в тому числі і держава, яка входить до десятки провідних експортерів зброї. Ну так. Да. Але наша частка там, здається, 2,6. Тобто це не дуже багато. Просто наявність підприємств оборонно-промислового комплексу повністю цю проблему не вирішує. Далі. Миротворці створюють, це вже сьогодні йдеться мова про те, що це буде безпрецедентна місія. Чому безпрецедентна? Тому що конфлікт за своєю площею, за своєю інтенсивністю безпрецедентний. Йдеться мова десь приблизно про 20 тисяч миротворців. Навіть більше до 30 говорили, да? Включно з поліцейською місією. Так, точно. Ну, поліцейська місія, вона в цій ситуації також потрібна, тому що громадський порядок військові підтримувати не можуть. То поліцейські. Відповідно, виникає питання склад. І тут це буде, знаєте, як в дитинстві. Як коли в дитинстві грали в футбол, то ставало два капітани, і вони собі обирали гравців в свою команду. От приблизно за таким принципом буде формуватися склад миротворчого контингенту. Хто буде капітаном? Росія і, очевидно, Сполучені Штати. Чому це важливо. Чому, Росія і Сполучені чому Штати. Вони? Тому що в Росії є сприйняття конфлікту на Донбасі як конфлікту з Сполученими Штатами, а Сполучені Штати суттєво інтенсифікувалися в своїй ролі як посередника чи інтересанта в регулюванні цього конфлікту. Будуть різні претенденти, бо це теж бізнес для держав. Організація Об'єднаних Націй оплачує участь в миротворчих операціях, і для країн третього світу це достатньо, ну, такий вагомий може бути внесок до державної скарбниці. А вони платять країні безпосередньо? Так, звичайно, країні. Чи тільки тим солдатам? Ну, і які? Країні, і тим, хто бере участь. Країна вже сама, якщо я не помиляюсь, сплачує. Тут можу помилятись, але те, що це і достатньо великі гроші, це теж серйозне питання. Тобто, Україна вже зараз має озвучувати аргументи. От вчора, здається, Олена Зеркаль, заступник міністра закордонних справ, сказала, що Білорусь не може спрямувати своїх миротворців, тому що вона є членом ОДКБ, членом військово-політичного союзу з Росією. Тобто так само не може спрямувати Вірменія, так само не може спрямувати Таджикистан, Казахстан. І виникає, ну, тобто виникає питання, наскільки Росія буде зацікавлена в цій місії. Я думаю, що зацікавленість Росії мінімальна. І фактор президентських виборів в даному випадку для Росії не грає. Те, що Путін буде переобраний на другий термін, я думаю,
у більшості з нас немає сумніву. Але далі ми будемо дивитися на логіку, тобто на логіку відносин Росії і Заходу. Як на мене, вона полягає у тому, щоб Захід все-таки поступово примушував Росію йти на певні поступки. Це не буде одразу. Зрозуміло, що до березня великих зрушень не буде, бо йде президентська кампанія, і Путін не може собі дозволити публічних виявів слабкості. Це ясно. Але певні зрушення, я думаю, будуть, і вони будуть достатньо помітні. Я правильно зрозуміла, що ви не вважаєте, що Росія вважає введення миротворчої місії як дієвий засіб впливу на Захід стосовно послаблення санкцій, наприклад. Тому що, чому я про це питаю? Тому що подивіться, як активізувалися взагалі дії навколо питання миротворців. По-перше, Расмусен представив свій план. Расмусен, більш того, є ж радником Петра Порошенка. Так. Це теж важлива річ. Я думаю, що навряд чи він би презентував цей план, якщо б він не мав якоїсь згоди на це президента Порошенка. Але, може, він і не мав, я не знаю відверто. Але тут цікава річ. По-друге, Німеччина заявила, що вони взагалі готові вже надсилати своїх миротворців. Тобто, але от я так зрозуміла, що ви не вважаєте, що це може бути якийсь дієвим, ефективним, швидким механізмом. Тобто ви не вважаєте, що цього року ці миротворці можуть бути введені. От, може я невірно зрозуміла? З кожним днем ми підходимо до того, що кожен день, який минає, він підштовхує нас до того, що миротворців на Донбасі в 2018 році не буде. Тобто, якщо до квітня десь не буде ухвалено політичне рішення, то очікувати, що все буде за принципом «хапай мішки, вокзал рушає», нам потрібно вводити миротворців. Я не виключаю, що буде велика пауза між першим рішенням, між коли Росія скаже, що от так, ми за миротворців на Донбасі. А от потім конкретизація миротворчого контингенту, його прив'язка до місцевості, це може бути довго, тривалий процес і знову-таки буде потребувати паузи для того, щоб там забезпечили мир, тобто забезпечили припинення вогню. І тоді Росія буде педалювати виконання мінських домовленостей, вона буде про це теж говорити. Тобто є прив'язка санкцій до мінських домовленостей. Для Росії психологічно важливо санкції зрушити з місця. Ну, звичайно, не в бік посилення, а в бік послаблення. Це аргумент внутрішньополітичній риториці. Якщо це станеться, то Кремль так чи інакше просто гучно-гучно прокричить своїм громадянам. Подивіться, ми 4 роки витримали. Вони намагалися нас задушити санкціями. Я вам майже дослівно риторику передаю. Але ми вистояли. Ми не здали жодної своєї позиції. Послухайте риторику заяв Лаврова, послухайте риторику заяв Путіна, хоча його зараз трошки приховують від широкої громадськості, бо у них така швидше, я не можу сказати, що в чистому вигляді кампанія без кандидата, бо все-таки з діючим президентом це складніше, але його намагаються, скажімо, накидати на якусь амбразуру. Він там аж 1 березня виступить з посланням до федеральних зборів, а там за 2,5 тижні вже є голосування. Я думаю, що там теж будуть якісь меседжі, які будуть стріляти в цьому напрямі. Давайте, як мінімум доведеться почекати 1 березня, тому що консультації в межах Мюнхенської конференції Лаврова і Клімкіна, вони закінчились нічим. А зустрічі в четвірці теж не було. І от ви пригадали про Німеччину. Я вважаю, що позиція, а це сказав Зігмар Габріель, так? Вона пов'язана насамперед з боротьбою за портфель міністра закордонних справ і за утворення широкої коаліції ХДС і соціал-демократів. Це теж елемент політичної боротьби, бо ця тема загальноєвропейська, її треба показувати. Тобто, вона, до речі, прописана в коаліції, в коаліційній угоді. Так, що ХДС і СДПН однаково підходить, свідчить той факт, що тема
не звучало під час теледебатів Меркель і Мартіна Шульца під час виборчої кампанії. Ну, тобто, у них немає суттєвих розбіжностей. Але ми ж бачили, взагалі, просто, як на мене, такий шалений для українського глядача момент. Коли з одного боку соціал-демократи говорять, ми йдемо в велику коаліцію, а потім їх лідер спочатку відмовляється йти на посаду міністра закордонних справ через там те, що інтереси партії для нього важливіші за особисті. А потім і пише заяву про те, що він йде з посади партійного лідера. Це в українських реаліях, ну це все одно, що посадка НЛО на Хрещатику. Це у нас люди не готові це ще сприймати. Ну і, як ви вважаєте, нормандський формат, він скоріше живий, ніж мертвий, чи скоріше мертвий, ніж живий? Знаєте, я б сказав таке порівняння. Норманді нагадує важко хвору людину, молоду, але важко хвору. Яка трагічно це взагалі. Ну, вибачте, яка прикута до ліжка. І родичі, так чи інакше, вони повинні її відвідувати, підтримувати. Ну, бо це, як це в очах громадської думки буде звучати. От це так і є. Не може собі, як це не дивно, ну, західні країни, зрозуміло, чому не можуть, бо вони тоді покажуть слабкість на європейському континенті. Але і Росія, і Україна також не можуть звідти виходити. Для них це просто означає, що вони проти встановлення миру на Донбасі. Тобто вони великими літерами це пишуть в своїх офіційних повідомленнях. Ніхто не може собі зараз цього дозволити. Ну і тепер про наших інших сусідів, про поляків. Бо там же з ними цікава історія сталася. От скажіть мені, будь ласка, ви ж відвідуєте конференції в Польщі раніше, частіше, зараз я не знаю, як наскільки часто. Ви відвідуєте, я не знаю, західні країни. Да? Скажіть мені, будь ласка, що там відбувається взагалі? Чи це якийсь новий тренд, нова тенденція, яка буде продовжуватися такі, ну, це ж дивно насправді, це не тільки ж в Польщі, це, а що там Румунія, наприклад? Ну, Румунія якраз налягає повністю. Ну, а там якась... В Румунії антикорупційний тренд. А як там? А от тренд... Молитва Рібентропа відміняють якісь там селища, то ж взагалі цікаво, що відбувається. Що це таке взагалі? Це в Румунії, наскільки я розумію, там гра юніоністів по відношенню до Молдови, це теж елемент політичної боротьби і елемент відволікання уваги насамперед правлячої партії. Ну, знову таки, румунський приклад, що у нас складно уявити. Третій прем'єр від правлячої партії за рік змінюється. І все одно виходить, що не той. Ну, тобто, виникає, все одно виникають питання. Чого в нас Кучма кожні півроку відправляв прем'єр-міністра? Ну, ні, настільки інтенсивно відставку. Не було. Да. Але просто Румунія не входить до Вишеградської четвірки, і на початку року, до речі, прем'єри Польщі і Угорщини, найбільш близьких між собою країн Вишеградської четвірки, сказали, що її розширення не планується. Тобто є кілька нюансів. Перше, тренд консерватизму і євроскепсису, він є в Центральній Європі. Там достатньо консервативні суспільства, хоча... Він буде набирати обертів? Так, чи він буде сходити на нівець? Вже на сьогоднішній момент набрав потужні оберти, і ці оберти помітні, в тому числі в двосторонніх відносинах з Україною. Він піде на нівець чи буде ще набирати обертів? Я думаю, що на нівець він зразу не зійде, бо він на достатньо високому рівні. І популярність, і право і справедливості в Польщі, і партії Фідес в Угорщині, і прихід до влади Мілоша Земана, і перемога партії АНО Андрія Бабіша на виборах в Чехії – це теж це все свідчення євроскепсису і консерватизму. Хоча в Чехії є, наприклад, історично склалася певна група в'єтнамців, які ще в часи соціалізму там пустили коріння. Але вони не створюють, ну, такі напруження для суспільства. А от поява, ну, нехай не мільйону, ну, десь біля мільйону українських робітників, які замінили, до речі, 2 мільйони поляків, які виїхали далі на багатші села, до Ірландії, до Великої Британії, до північних країн. Так. Це помітно. Ну, дійсно, на вулицях польських великих міст не треба напружувати, щоб почути українську чи російсько-українську мову. Це перше. Тобто тренд помітний.
фактор біженців, який розігрувала Росія активно в 2015 році і далі, він теж показав, що успішну гру. Тобто проти прийому біженців виступили країни Вишеградської четвірки. Угорщина і Словаччина навіть позивались до суду ЄС з цього питання, але позов програли. І вони, в принципі, мають приймати біженців. Але тут є цікаве інше питання. Немає чіткої процедури, як ЄС має карати своїх членів. Хто не виконує свої обов'язки, стосовно біженців. Очевидно, чим можуть покарати, це євро, чи злотим, чи форінтом. Тобто усунути від процесу формування загальноєвропейського бюджету. Оце серйозна загроза, навіть попри помітне економічне зростання в Польщі, але коли не будуть, коли вони потраплять до крихт бюджетного пирога, то це, звичайно, проблема. Далі, стосовно конкретно Польщі. Партія «Право і справедливість», вона історичну політику робила для себе визначальною з самого початку. Вона про це говорила. І це достатньо, можна сказати, з 2015 року триває така гойдалка в двосторонніх відносинах. Гойдалка неприємна. Гойдалка наповнена обопільними помилками. І Україна виступає в ролі цапа-відбувайла, серед іншого, через внутрішньополітичні проблеми. Наприклад. В цьому році в Польщі мають бути місцеві вибори. Наприклад, відомо, що в Варшаві вірогідність перемоги кандидата від ПІС маленька. Але по країні в цілому партія має намір виграти місцеві вибори. Як у нас підводять підсумки взагалі. Тобто сказати, що ми там перемогли в 50 містах, а в 10 програли. Теж використовуються різні методики для того, щоб показати свою перемогу. І ПІС робить ставку на те, що демонструє свої патріотичні настрої. Це була ініціатива Кукіз-15 про те, щоб запровадити покарання за злочини українських націоналістів. Тут цікавий факт, що є маркер «Український націоналізм», але національних маркерів, даруйте за каламбур, стосовно комунізму і нацизму нема. Може це, так би мовити, за визначенням, але немає. І Анджей Дуда цей факт заперечує так само, як заперечує в Конституційному трибуналі термін «Східна Малопольща» стосовно українських земель. До речі, цікавий факт. Буквально минулого року в Польщі, чи навіть позаминулого, в Польщі був такий скандал навколо складу Конституційного трибуналу. Наскільки він є легітимним, тому що його призначали ще за громадянською платформою, потім «Право і справедливість» змінила суддів, чи мала вона на це право. І передачею справи на розгляд Конституційного трибуналу Дуда, серед іншого, збільшив його легітимність, підняв. Показав, що він має право цим займатися резонансним законом. Є елемент певного внутрішнього конфлікту, не такого, як звичного для нас, між польськими політиками, між Ярославом Качинським і Анджеєм Дудою. Тобто Дуда, з одного боку, має бути президентом всіх поляків, а Качинський, як найбільш впливовий політик країни, хоча і без якихось великих регалій, він, відповідно, має гнев власну лінію, і це виявляється в тому, що Польща, як парламентсько-президентська республіка, ухвалює такі різноманітні рішення, тобто достатньо складно. Є ще один цікавий момент, який полягає в тому, що польське суспільство, польські політики, вони звикли апелювати до цінностей. І вони в цьому, на жаль, апріорі виграють. Бо наші політики часто апелюють до гречки, цукру, олії, як елементів виборів. Тобто під час виборів у нас часто йде підкуп, а у них йде конкуренція поглядів. І так чи інакше, в такий спосіб, відповідно, переможець, а «Право і справедливість» має більшість і в Сеймі, і в Сенаті, переможець
ну, отримує ідеологічну підтримку. Там самі кандидати в Сенат, в Сейм ходили, ну, от я бачив, восени 15-го року ходили, роздавали листівки, агітували за себе. Я тоді восени був на запрошення фонду Стефана Батурія в Варшаві, там круглий стіл про польсько-українські взаємини. І, ну, я був пару днів в Варшаві, і я, ну, гуляв містом. Десь я побачив тільки 2 чи 3 борди рекламні з рекламою політиків. А в Києві тоді були місцеві вибори. І цих бордів, ну, рахунок ішов на сотні. Тому що вони не вміють робити виборчу кампанію, ті поляки. Ну, хай приїдуть, так. Ми їх навчимо, чи що. Вони не вміють там розпилювати бюджет і багато інших речей. І там є відкриті списки, тобто людина, яка більш переконлива, вона може піднятися вгору. А у нас відкритих списків, на жаль, бояться всі політичні лідери без виключень. Ну, це окрема тема. Тобто, треба, ну, як на мене, є така аксіома. Ми не можемо зупинитися і сказати, от давайте ми почекаємо, ви там собі передурієте, чи зміните свій політичний курс, тому що популярність «Права і справедливість» вдвічі більша, ніж у громадянської платформи. Можна говорити багато про розчарування польських політиків в Україні. Можна говорити про обопільні помилки, про те, що ми часто одне одного не чуємо. Але зупинятися не можна. Ну, тобто, зупинка в двосторонніх відносинах, вона призведе до того, що ми втратимо, ну, втрата можливості для діалогу, вона може призвести навіть до втрати статусу стратегічного партнера. Наразі про це ніхто не говорить, але у нас в цих межах стратегічного партнерства є польсько-українська-литовська бригада. Унікальний, справді унікальний підрозділ, символічний, як співробітництво країн НАТО і не країни, члени НАТО. У нас є спільний енергетичний інтерес побудувати інтерконектор між польською газотранспортною системою і українською. Ми зараз в одному човні, ще з однієї причини, бо і Польща, і Україна борються проти Північного потоку-2. У нас є достатньо активне запозичення польського досвіду муніципального, тобто переходу влади на місця. Децентралізація. Так, децентралізація. Є факторів таких достатньо багато. Якщо ми зосередимось виключно на історичних питаннях, то ми будемо Польщі програвати. У Польщі історичний наратив і бачення середнього пересічного поляка сформовано набагато раніше. У нас же взагалі була 100% дурниця. У 2013 році тодішній народний депутат Вадим Колесниченко і ще 147 парламентарів підписали звернення до тодішнього спікера Сейму Еви Копач з пропозицією визнати Волинську трагедію геноцидом польського народу. Це, ну, я не знаю, унтер-офіцерська вдовиця відома, порівняно з цими майже 150 депутатами, вона просто дитина, яка не те, що сама себе не відшмагала. Є люди, які можуть самі себе відшмагати, а є люди, які можуть лягти самі в прокрустове ложе і ще натиснути відповідну клямку, щоб відрубати собі руки і ноги. Тобто, таких різноманітних помилок багато. Очікувати, що Польща припинить, не варто, тому що є ще фактор Угорщини, яка теж нас підтискає достатньо активно. Лише в лютому кілька, так би мовити, резонансних речей. Заблокували комісія Україна-НАТО на рівні міністрів оборони. І не збираються розблокувати. Відмовились представники громадськості від консультації з українськими урядовцями стосовно закону про освіту. Тут є ще нюанс неприємний для нас, що правка, яка була в цю статтю 7 внесена з голосу, вона багато речей просто, ну, пустила під укіс. Це теж питання до нашої законотворчості, до того, як наші парламентарі вміють дивитися. Але я боюсь, що для угорців якраз не настільки це актуально. Значить, їхній міністр закордонних справ Сіярто закликав Україну припинити кампанію міжнародної брехні стосовно закону про освіту, хоча
Венеціанська комісія не підтверджує позицію Будапешту. І навіть вже, так би мовити, наостанок, дружина Віктора Орбана приїхала на Закарпаття одночасно з українською першою леді. Ну, зазвичай подібні речі вони якось узгоджуються і розносяться в часі. Ну, просто щоб не створювати перед місцевими там і громадськими діячами, і чиновниками альтернативу, куди їм бігти, ну, до якої фактично першої леді, бо Польща Угорщина парламентська республіка і Орбана позиції там міцні. А ще на початку лютого були. І що сталося? І коли приїхали дві перші леді, то що? Звичайно, люди розривалися між розумними і красивими. Але я про інше. Просто у Угорщини є лінія на захист закордонних угорців. Це, як на мене, ще після Тріанонського договору, який дві третини країни відрізав після поразки Австро-Угорщини в Першій світовій війні, розпаду Австро-Угорщини. І тепер є великі угорські громади не тільки в Україні, але й в Словаччині, в Румунії і в Сербії. Не може собі дозволити стосовно Словаччини і Румунії в повному обсязі Угорщина діяти, бо це теж члени ЄС. Тобто вона наражається на певну небезпеку. Стосовно Сербії, наскільки я знаю історію, в тому числі Другої світової війни, угорці достатньо жорстку окупаційну політику здійснювали і, відповідно, будуть виникати нездорові, нехороші аналогії. А Україна, яка демонструє, ну, тобто демонструвала, і, ну, я б сказав так, протягом тривалого часу демонструвала дисонанс між гучними словами, що ми країна унікальних можливостей, і реальними справами, вона отримала угорські дії в повному обсязі. Це до квітня мінімум, коли там будуть парламентські вибори, це триватиме. Якщо Фідес збереже свою більшість і зміцнить позиції, то вони, я думаю, що може не буде поступок, але не буде значної публічної цієї дискусії. Будуть розмови в кабінетах на рівні дипломатів. А якщо буде потреба, я думаю, що перед днем голосування буде черговий спалах того, що українців треба поставити на місце, їм не можна довіряти і все це. Так що нам робити, як нам відповідати на це? Оце ж головне запитання, тому що ви кажете, не можна зупинятися у відносинах з Польщею, не можна зупинятися у відносинах з Угорщиною і далі. Але що для нас означає рух вперед у відносинах з цими країнами? Міжнародні відносини взагалі це як білка в колесі. Якщо це гарна чи погана новина? Якщо ти заскочив, то ти маєш в них бігти, бо інакше тебе тушкою просто викине з цього барабан. Я думаю, що Україна має використовувати цей час, який є все-таки, для того, щоб переглядати свою політику стосовно країн Центральної Європи. Ще буквально недавно, в 2016 році, на саміті, на форумі в Криниці в Польщі були представники, прем'єри чотирьох країн Вишеградської четвірки. Був наш прем'єр Володимир Гройсман. Тобто було наче порозуміння, але бачимо, що не спрацьовує. Значить, треба шукати економічні інтереси, шляхи реалізації культурних контактів, шляхи реалізації наукових контактів, не лише через пропозиції надрукувати статтю українських вчених в журналі, який виходить на території прикордонної держави. Шукати. Але ж це теж непогано. Ні, для початку. Ні, це молодіжні обміни. Тобто нам, наші сусіди на сьогоднішній момент, вони є не провідниками України шляхом євроінтеграції. А вони фактично грають роль перепони, не такої, що можливо подолати, але яка ускладнює наш рух. Такий лежача Вишеградська четвірка на шляху українського автомобіля. Це гарне таке порівняння. Лежача Вишеградська четвірка на шляху старенької української Таврії, тобто ми можемо на цій Вишеградській четвірці забуксувати. Не встигає забуксувати просто. Ми або сформуємо новий порядок денний і скажемо, як ми з ким будемо діяти, або
ми опинимось між тут і там. Тобто в Західній Європі до України достатньо скептичне ставлення, і це не секрет. Там, ну, не бачать часто Україну, в тому числі в сфері своїх інтересів. Якщо бачить Німеччина, десь меншою мірою Франція, то, скажімо, Бельгія, Люксембург, там, Ліхтенштейн, вони можуть собі дозволити ігнорувати. Хоча, ну, тобто... Тому що їм повезло, у них там Європейський Союз структури свої розташував, вони там класно себе почувають. Знаєте, треба щось міняти. Футбольні спортивні коментатори, вони говорять, що везе тому, хто сильніший. От втрачений час на формування нашого іміджу, втрачений час на формування наших національних інтересів. То, якщо говорити широко, то ми маємо сформувати недосяжні для наших політичних суперечок національні інтереси, під якими всі підпишуться, хоча я розумію, що це звучить на сьогоднішній момент як утопія. Чому? Але реально, ну, тобто, це і відновлення територіальної цілісності, і рух до Європейського Союзу і НАТО, і збільшення добробуту населення, і формування української політичної нації. Всі це... вже політичні сили погодились, всі, без виключення, всі. У всіх в програмах це записано. Справа ж не в тому, щоб погодитись, справа в тому, щоб виконувати. Погодитись, знаєте, я як викладач скажу, що на іспитах студент, який претендує на трійку, він обіцяє, що він наступного семестру, все вивчить. Навіть попри те, що ми не перетинатимемо з ним наступного семестру, але він готовий все обіцяти. Тобто, якщо наші політики будуть діяти як погані студенти, то і наслідки, ну, ми, пішла викладацька складова, ми ще не напрацювали на заліковку. А, коли заліковка починає працювати, ну, на так. тебе потім. От ми, а, ми, це ми, гарний концепт. Ми ще не напрацювали на заліковку. Нам треба напрацювати, нам треба виконувати домашнє завдання. Ви знаєте, теж скажу непопулярну річ, але нам треба дякувати Польщі і Угорщині, що вони себе таким чином ведуть, і вони знищують у нас значну частину ілюзій стосовно європейської, євроатлантичної інтеграції. Бо той, хто буде говорити, що вона буде швидкою, блискавичною, за помахом чарівної палички, він, м'яко кажучи, нещиро буде говорити. Це неможливо. Ну, бо ми дуже велика за обсягом і нереформованістю країна. І у них проблем достатньо багато. Вони проблеми всі свої внутрішні ані в Європейському Союзі, ані в НАТО не вирішили. І швидко, ну, просто навіть на формальна ознака, 2% витрат на оборону всі країни НАТО мають. Трамп сказав, давайте, що ми не можемо все тягнути, бо нам теж треба забезпечувати економічне зростання. А деякі європейські з країни сказали, вибачте, не виходить, нема грошей. Все. Ну і ви ж розумієте, що виключення з НАТО чи з Європейського Союзу, це буде виглядати як скандал і як пас Кремлю. Тобто це чітко достатньо усвідомлюється. Якісь внутрішні санкції всередині Європейського Союзу, тим більше в контексті останніх подій гібридної агресії Росії, це буде роздмухано на такий рівень, що наче, ну, відбулася Третя світова війна. Тому тут нам треба, фактично, счепивши зуби, робити роботу над помилками, шукати оригінальні можливості, шукати можливості говорити про Україну поза контекстом вишиванок, гопака, горілки, корупції і інших національних особливостей. Останнє запитання. Чи очікуєте ви якісь несподіванки на виборах президента Росії? Ні. Ну що це ні? Ну хоч що-небудь, якусь інтригу. Не очікую. Ну, а інтрига хоча? Оскільки Настю Рибку не встигли зареєструвати, а зареєстрували Ксенію Собчак, то ніяких несподіванок не буде. Путін, ну, хіба що буде... явка і результат менше, ніж ті цифри, які вони ставлять, там 70-70. Але і тоді, ну, будуть якісь сумніви. Але очікувати, я вже давно колись, ви знаєте, після того, як я побачив в Твіттері фото, де головний редактор ліберального радіо «Ехо Москви» Олексій Венедіктов сидить поруч в номері
з Марією Захаровою, прес-секретарем російської МЗС, накинувши на себе її легендарну там леопардову шубку грайливо, то я переконаний, що моя теза про те, що ліберальні російські медіа – це кмин в Дрогобицькій ковбасі, це вона не просто має право на життя, а вона є достатньо влучна. Слухайте, ну і що нам робити з голосуванням в Криму за вибор за президента Росії? Чітка позиція, ніяк не визнавати. Що не визнавати? Президента Росії. Україна взагалі не Україна не має права визнавати голосування в умовах, коли окупована частина її території. Чи ми очікуємо, що Петро Порошенко зателефонує і привітає Володимира Путіна з перемогою на виборах? Я думаю, що ні. А яке формальне визнання? Ну, просто я наведу іншу аналогію. В 2010 році всі світові лідери визнали перемогу Віктора Януковича на президентських виборах. Ну і що, це врятувало його від 2014 року? Тобто, як визнавати? Україна має на цьому наголошувати, очікувати. Тобто ми не визнаємо і Путіна законно вибраним президентом? Ну, а у нас що, є якісь реальні двосторонні відносини на політичному рівні? Я ж знаю, я просто вас питаю. Це такий виклик, до речі, серйозний. Якщо ми не визнаємо, то це може бути позицією. Не знаю навіть. Я думаю, що так. Ні, ну я то не проти, я тільки за. Євген Магда був гостем нашої студії. Вибачте, що не про скандали. Ну, майже. Ви теж вибачаєте, що не про скандали. Може, наступного разу про скандали. Але ж як я можу питати про скандали автора книжок про гібридну війну і історика? Ну, тут про цікаві речі говорили сьогодні. Дякую вам дуже. Дякую. Євген Магда по студії. Дякую.